Коляда ніколи не викликала в мене особливих емоцій. Мені здавалося, що це розвага для дітей. Коли сама була малою, могла заспівати колядку під час родинного застілля, щоб потішити бабусю. Ну і щоб вона дала пару гривень. Але в грудні я вперше стала учасницею справжньої коляди. Щоправда, не зовсім традиційної. Це була панк-коляда. Зараз усе розповім. Мене звати Тереза. Кілька місяців тому я переїхала у Франківськ. В цьому місті в мене немає близьких людей, тож я б святкувала це Різдво наодинці, якби не Лєра, моя сусідка по квартирі. Вона й запросила мене доєднатися до панк-коляди, яку організовує разом із друзями. Для них це не лише спосіб весело провести час, а й можливість вшанувати пам'ять свого друга, Юри Стецька, який зник безвісти на війні. Коротше, коли ми вже тут зібралися, бо хотіли би до кінця з усіма узгодити кілька моментів в нашій коляді. Не треба запустити нашу сторінку, типу, з якимось анонсом того, що ми йдемо в коляду, для того, щоб, по-перше, зібрати, типу, вулиці, хто нас чекає. Ми би анонсували збір, і я би хотіла би з усіма узгодити, куди ми збираємо гроші. Моєї мами брат, він воює на сході, і їм дуже треба тачки. Якщо нам вдасться взагалі зібрати там щоб якусь частину грошей на машину. Нам треба зробити зірки, зробити оці помпони, про які ми говорили, рожеві, типу, як, ну, от, пам'ятаєш, ми говорили про детальку, типу, як рожевого кольору, яка буде, типу, як відсилкою до Юрка. Типу, що в кожного може бути або на руці, або на нозі, або ще десь, але це просто буде, типу, як деталь самого бартепу. А чому саме рожеве? Бо в Юрка було рожеве волосся, коли він приїжджав. Я не знала Юру особисто, але Лєра багато розповідала мені про нього. Юра не любив пафосу, нещирості і формальностей. Він казав, коли з кимось з нас щось трапиться, хай це буде величний двіж, тільки не смуток. Це Юра разом зі Спайдером придумав переосмислити колядки. Ми сиділи в общазі. І думали з ним, типу, перед колядою, думали, що будемо робити на коляду. А в нас було бажання якось, типу, дати якогось перформансу. І ми думали, і на наступний день придумали, коротше, на колядку «Бог все рождає», типу, ось цю «Вай-о-вай-о», оцю пісню. Так, це якось так, типу, називається. Ми, коротше, слухали регі. Там співається, в регі так і співається. Є такий трек, типу, це «Вай-о-вай-о-вай-о-вай-о». Ми слухали, такі, бля, давайте позамутимо. І ми десь два чи три рази заспівали. Три рази, коротше, зрепетирували. Типа, поняли, що все чітко, зібралися і пішли колядувати, коротше, по цілому центру всі заклади. І, коротше, коли зайшли в гості, там ще таке неслося люди, там всі так кричали, пищали, і ми поняли, типу, що це нормальна тема. 28 грудня 22-го року Юрко зник безвісти на фронті. Дізнавшись про це, його друзі, як він і заповідав, зібрались на гучний двіж – панк-коляду. Коли ти дізнаєшся взагалі про втрату людини, здебільшого люди взагалі інакше, типу, це все переживають, всі там якось ізолюються. Для нас це теж був якийсь такий… Спосіб пережити. Так, було якби чітко, що він якби зник безвісти, типу, офіційно. І тупо якось так було, знаєш, незрозуміло. У тебе завжди надія є. Ти, тобто, не приймаєш цей факт, а ти собі будуєш якісь зовсім інші уявлення. І ти думаєш собі про те, що, типу, та ні, то все буде окей. Треба просто трошки зачекати. Я ще пам'ятаю, коли ми їхали на репу, мені прийшла смс-ка, типу, що він на зв'язку. Я дуже жорстко тригернулась і така, типу... А ще, коротше, той пост не знесли. Що ти?
пост колядою не знесли. Тому що попередньо, коли ми заходили в Цмоку лядувати, і пам'ятаєте, писали коменти про те, що ми скачемо як біс і всяке таке. На мою думку, це якісь некурені колядують, і взагалі вони якісь там дивні. Батькам мало би бути стидно таке публікувати. Вони що, обкурилися? Щось з серії кришнаїтів. У мене теж діти, і якби таке виросло, я би взяла добру пателюгу і випрала би добре. І я думаю, вау! Це так по-християнськи. Люди різні, сприймаються по-різному, і це окей. Типу, ти не можеш цим подобатись, бо це не 100 баксів, як то кажуть. Юрко був митцем, як і його тато Єрема. У Єрема з дружиною Наталою 5 дітей, Юра найстарший. Ходити колядою по місту Єрема почав ще у 2003 році. То була інша коляда, більш традиційна, але й цей формат розуміли далеко не всі. Єрема каже, що іноді перехожі навіть телефонували у поліцію. На цю коляду Єрема брав із собою тоді ще маленького Юру. От, оце типу приблизно отакої. Знаєш, що є малишня, є більші, там це кудись в кафе зайшли. Юра вон то в куті на цимбалах. Бачиш, той малий такий? Це людина ходила з нами, поки він там був, наприклад, до 14-15 років, там може менше, навіть до 13. Потім, типу, вам треба, ви собі йдіть, потім я вас знати не хочу, там, типу, це взагалі не мій прикол, там, в мене прикол мій зовсім інакший. І тут він вилазить десь там в друзів на відео, типу, що чувак видумує нові колядки, що там, типу, це, я така. І він вже запалює зовсім по-інакшому ту свою тусовку, вже зовсім по-своєму. Коли ми перші рази побачили, що він там виспівував в тих межах коляд, типу, нас це дуже сильно здивувало, бо це було круто, дуже несподівано, це мало би банитися, мали би люди кликати поліцію на таке. А чого? Ну, бо воно ненормальне там, ну, там воно точно не побожне якесь там, знаєш, таке, що вони там мали собі на увазі, це було дуже їхнє цей. Юра зник безвісти, так? Минулого року взимку. Ці хлопці, які з ним зараз там, які були, типу, то вони, власне, свідчать за те, що, типу, що він стояв з нами, він був їхнім командиром. І він загинув, ну, там-то є, там точка на карті, там ще там. Таке місце полонництва у нас є. Ну, а як ти загалом ставишся до там вечірок і веселощів зараз під час війни? Ну, дивися, я точно через силу їх буду робити. Ми недавно робили в Урбані. Якийсь військовий дуже чітко нам сказав, що грайте, я до вас прийду з гранатою. Ну, я йому кажу, ну, то прийди, типу, ну, якщо ти вирішиш, то я тебе не стримаю. А якщо ти не вирішиш, ну, то, типу, ти, ну, то ти господар гранати. І в тій розмові ми дійшли до того, що він прийде і буде з нами співати. Але радіти життю зараз, я вважаю, що це якийсь привілей. Люди заставили себе відключити щось і попробувати побути людьми. Я кожен раз, я вітаю всі ці випадки. Навіть в війні, навіть в біді. Це життя мусить тривати, і воно мусить не то, що тривати, воно мусить крутим бути, воно мусить бути крутішим за смерть. До коляди ми почали готуватися заздалегідь. Потрібно було розподілити ролі, знайти костюми, зробити декорації. Панк коляді як традиційні ролі, так і абсолютно незвичні. Такі, наприклад, як спиртоносець. Це людина, що відповідає за алкоголь для колядників. Чи сідбой, або ж техноірод, Лера каже, кожен відштовхується від власного лайфстайлу. Мені не вдавалось придумати щось особливо цікаве, тож я вирішила зібрати образ із того, що вийде знайти на секундах. Я тут ніколи не була в цій квартирі. Блін, це вже знаменита хата, типу, ми так дохуя тут тусувалися. А хто тут живе зараз? Ну, тут живе Дєня, який пішов, Юля, Спайдер. Юрко якраз жив в тій кімнаті. А ти сьогодні тут зустрічалася? Так, mm-hmm. Да. З перервами півроку, десь так. Так, щось таке.
І того ти часто тут бувала, так? Так, так. У мене прям такий спогад яскравий. У нас якась робота одночасно з спайдером закінчувалася, а Юрко з Юлією готували вечерю, і ми така приходили, розкладали таку велику вечерю. І в нас навіть є ці фотографії, де ми за руки всі тримаємося навколо цього круглого стола. Мені здається, що коли ми будемо звідси виїжджати, Антон по-любому викупить цей стіл. Він повністю, виходить, задекорований в одну святу вечерю. І ці от всі білі сліди, це взагалі, тільки згодом зрозуміло, що це від самогонки. І що ми їх не можемо відтерти. Тобто ми кілька разів пробували. Але потім Юрко сказав, бляти, це заєбісь дизайн. А ще в цій хаті якраз Данила вже придумав, де такий вайб взяв, не? Да, я ще це все знімала. Там Данило, щось в нього було ціле, ну коротше, він зайшов в якусь там медитацію, я кажу, він годину просто такий, щось там чуваче, ну де такий вайб взяв, розганявся, а потім хтось підхопив цю фразу, якось і чи то одночасно Юрко з Антоном. З кожного кута можна було по-різному це почути. І, дійсно, так тільки в одну секунду вони всі прям, знаєш, голосніше почали це говорити і вже понеслося. Так. Де такий вайб взяв? Ну так, ну спочатку це була просто фраза, яка наче не має якогось особливого сенсу. Це джем, там несеться трохи цей словесний понос. А потім просто в нас це переросла ця фраза в те, що в Юрка унікальний вайб, і типу ми ніби його питаємо, чувач, він де такий вайб взяв, типу, поділися з нами. От. Я знайшла дуже класно, як костюм не сподівався. Але можна ще пояс широкий піти? Ще, коротше, є така штука. Умовно, там хтось може собі начепити на плечі. І прикольно, що тут ці якраз рожеві помпони, про що ми тоді говорили, знаєш, типу, як відсилка. А що мені рожеві роги зробити? Реально, хто комбун? Це вже таке вічне питання. Ну так от, у нас є коза. І було б класно, щоб була людина, яка буде ту козу тако водити. Знаєш, Іванка зголосилася мене водити, як пастушка. Так? Просто взяти довгу мотузку, щоб вона тобою тако, типу, знаєш, ти там біжиш, вона тебе назад. Але будь готова до того, що гуня важка дуже. Типу, але мені дуже тепло. Це, типу, великий плюс, але якщо на вулиці буде плюс, то це великий мінус. Скажемо так. Фу, блядь, сука, як там на вулиці жив. Окей, давайте приступаємо до справи. Гуні є, заїбісь. Потрібні рога, потрібні фейс. Буде хустка роги зробити мені? Роги? Так. А це є вкладки? Час не йде. Добре, окей. Я піду якісь хустки і зробити. Супер, добре, давай. Бе! Норм? Дочки, пішли. Це вже як бандит. А ти потряси, потряси, бо тобі... Слухай, ти може чугаєш там буду, щоб роги не робити? Хоча рождає, можна Боже знати. Марія Бумати. Сьогодні Різдво. Перший день нашої коляди. Всього дійство триватиме кілька днів, а остання, найгучніша і найбільша коляда відбудеться на поминальний день Юри – 28 грудня. Трохи нервувала на початку. Погано вивчила слова колядок, тож часто збивалася. Мені було ніяково, особливо в квартирі стециків. Тут зібрались найближчі для Юрка, і я наче не мала права бути там. Я ж не знала його. Але згодом ніякові зникла. Не знаю, що саме подіяло. Можливо, банально самогон, який нам щедро наливали і господарі хат, і наш спиртоносець.
Я перестала соромитись і почала ловити той самий кайф, про який казали Лера і Спайдер. І вперше за довгий час знову відчула себе безтурботною. Я точно прийняв смерть, але він точно живий в плані тому, що я з ним не перестав говорити. Як він і раніше був, я так само зараз з ним далі маю і спілкування, і співпрацю. По-перше, нас він витягує, такими маячками всякими там підтягує типу до життя, бо ну, сенси ну, втрачаються дуже сильно. Ми, ну, це для нас такий удар, що... Ясно, що в житті ми таких ударів не мали. І підготуватися до нього нереально. Тобто ми зараз живемо вже давно не своє життя. Ми живемо, ну, ми рухаємося, такі зомбіки, типу, що ми нажимаємо на ті кнопки, які ще там нам під силу. Але зараз це через силу. Малювання через силу. Ну, коротше, все, фактично, на роботу ходити через силу. Але, скоріш за все, що без нього ми б навіть з цим не справились, бо проживання важке. Навіть не знаю, як це назвати. Це такий жесткач. Всі, хто пішов у військо, став на шлях святих. Він там залишив своє життя, тобто це означає, що він просто не зійшов з цього шляху святих. А йшов він навіть свідомо, віддаючи себе, свій час, там, свій кайф, типу, той такого життя за нас, і він це розумів. Свідомо навіть там перебуваючи, казав, ну, ви там живіть, типу, бо ми тут. Типу, поки ми тут, то ви собі там різко живіть. Літургії і поминок не так і просто було переключитись на веселощі. До того ж відчувалась втома від попередніх днів. Настрибавшись ще на Різдво, я захворіла. З температурою 38,5 я була не впевнена, що витримую юдну колядку. Але вайб Єреми і панк колядників не залишав шансу. Закинувшись аспірином, хоч і без костюма, я також увірвалась в коляду. Нашому другові, Ростецику, і без слова дуже прості. Ми кажемо
Сьогодні не так густо, як попередні дні, точно, але щось то є. Ну, ми вже 14 тисяч переслали на один збір і закрили його повністю, і чуваки вже можуть з'їхати машину. Це дуже класно, так. І в нас зараз лишилось, мені видається, що десь біля 15 тисяч, але збір нас так буде до кінця місяця тривати, типу, тому я думаю, що вже щось зберемо. Ця коляда набагато сумніша, ніж минулого року, я думаю, цього року просто реально складно з цим жити. Але коляда лікує. Ну, типу, мовно, сьогодні навіть цей час, коли ми зібрались в гості, мені було дуже важко. Я думала собі про те, що, типу, блін, як ми зараз маємо те колядувати з кучою людей, типу, імітувати щастя, то, блін, для чого це? Але коли ти ходиш і ти бачиш його близьких, ти бачиш його тата з мамою, типу, його сестер, ти їх обіймаєш і ти розумієш, типу, в цьому є щось, що вас об'єднує і вже якось робиться простіше. Треба жити. Важко, але треба щось за собою нести. Це коляда, треба нести просто вдячність. Вдячність за те, що він з нами був, і за те, що зараз ми маємо змогу далі нести ці традиції з великою любов'ю серця до нього, типу, і до того, що, ну, чого він нас навчив, по факту. Коротше, пам'ятаєте перший день коляди, коли ми колядували біля бюро, і там була жінка з дитиною на балконі, які просили, щоб ми їм заколядували. І ми, коротше, їм заколядували, і ця жінка шукала, типу, що би нам скинути гроші. Вона знайшла прищепку і кинула нам гроші. І сьогодні вдома зауважила, що ця прищепка рожевого кольору, типу. Я просто сьогодні, ми ночували в Каті, я прокинулася о 8 ранку, і я таке дивлюсь, а там, типу, вікна відбиваються, як тінь самого, ну, неба. Я виходжу, а там таке рожеве небо, і я така, бля, це прям дуже класно. Ну, коротше, сьогодні так особливо, типу, день взагалі за Юрка, і ця прищепка, коротше, стала для мене ще дуже крутим знаком того, що Юрко з нами, і що він, типу, теж бустить цю коляду тупо поповні. Він просто кидає свій колір сюди, тільки можна. Юрко з нами, і це класно, що ви в нас всі є, і що взагалі ми всі разом є. І я вам дуже дякую за цю коляду, всі, хто до нас приєдналися, хто знали Юрка, хто не знав. Дякую вам всім. Обліпиха! Обліпиха! До коляди я багато думала про те, чи доречно веселитись у наш час. Але цього вечора я побачила, як музика і танці допомагають людям пройти навіть найскладніші випробування. Юра якось сказав: «Я не збираюсь плакати і сумувати. Війна надовго, а життя не вічне. Хай навіть чума. Я собі буду музикантом на Титаніку, який тоне». Ця коляда і насамперед Юра навчили мене ще жити своє життя у всіх його відтінках завжди доречно. Дякую тобі, Юр. Дякую тобі, Юр.